Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозрівателі». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателі» на тему «Виборчий кодекс. Коли в Україні обиратимуть по-європейськи?». Сьогодні на це запитання дасть відповідь голова правління Комітету виборців України Олександр Черненко. Доброго дня, пане Олександре. Як ви знаєте, нещодавно голова Верховної Ради Володимир Рибак заявив про те, що в Україні настав час для прийняття нового варіанту виборчого кодексу, який дозволить, зокрема, уникнути конфліктів, що виникли під час виборів по мажоритарній системі на парламентських виборах. Отже, перше запитання, пане Олександре, наскільки сьогодні дійсно на часі є питання прийняття нового виборчого кодексу? Ще раз доброго дня, дякую за можливість поспілкуватися з журналістами і читачами, глядачами вашого сайту. Питання виборчого кодексу, воно не сьогоднішнє. Насправді, ще в 2000 році, це вже скоро 13 років, і наша організація разом з експертами вже розробила концепцію виборчого кодексу. Останні, очевидно, років 6 всі політичні партії заявляють про необхідність такого кодексу. Навіть перед парламентським вибором була створена робоча група, якій президент дав доручення підготувати проект кодексу, але керівник цієї робочої групи, міністр юстиції Лавронов, сказав, що все-таки не буде кодекс, а буде закон про вибори. Тому ці постійні заяви, в тому числі Рибака, що необхідно кодекс, ми їх вже чуємо дуже багато і від різних політичних сил. Більше того, в парламенті було зареєстровано кілька проєктів виборчих кодексів, правда, деякі з них були відхилені, але сьогодні залишається зареєстрованим проєкт виборчого кодексу, який був розроблений робочою групою під керівництвом Юрія Ключковського. Туди війшли найкращі експерти, які були в Україні. Там приймали міжнародний досвід. Цілий рік працювала робоча група. І, в принципі, проект непоганий, його можна брати за основу. Тут питання таке. По-перше, від заяв про необхідність кодексу треба перейти до діла. Тобто не треба вигадувати велосипед, казати, що давайте зробимо. Є певний проєкт, який непоганий. Він не ідеальний, але давайте беремо його за основу, сідаємо, дороблюємо з урахуванням питань і проблем минулих виборів. І приймаємо, тим більше, якщо каже спікер, обраний більшістю, що необхідно кодекс, а ми розуміємо, що більшість має в парламенті можливість прийняти будь-що, без всяких заяв, то просто тут не треба заявляти, а треба приймати. Це з одного боку. З іншого боку, от ми багато спілкувалися в експертному колі, дійсно у нас є така фетиша, ну, скажімо так, кодекс перетворили в фетиш. Розумієте, в Росії є виборчий кодекс, в Білорусі є виборчий кодекс, але назвати там вибори демократичними, ну, можна з великою натяжкою. Тому нам не потрібно кодекс заради кодексу. Нам потрібно дуже якісний документ, який би регулював виборчі процеси в Україні, де б під одною палітуркою були об'єднані правила президентських, парламентських, місцевих виборів, повноваження Центральної виборчої комісії. В деяких країнах навіть виборчий кодекс входить і регулювання референдумів. Ну, я думаю, для України це рано. Але маючи той закон. От да, ми давно говорили, що нам потрібен закон про референдум. Прийняли. Краще б його не приймали. Те саме є велика небезпека, що буде з виборчим кодексом. От ми говоримо, що нам потрібен не просто виборчий кодекс, нам потрібен якісний, досконалий документ, який регулюватиме виборчі процеси не на догоду тої чи іншої політичної сили, а взагалі на догоду виборцям. Проект такий, в принципі, вже є. Треба його брати і працювати. Буквально тому тижні кілька представників опозиційних політичних сил на конференції, яку ми організовували, і від «Свободи», від «Удару», і «Батьківщини» сказали, що вони готові працювати в цьому напрямку. Є заява спікера від партії регіонів. Тепер треба від заяв перейти і створити якісний документ. Дякую. Ви сказали, нам потрібен якісний, досконалий документ. Як в цьому контексті, наскільки доцільна в цьому контексті співпраця із європейськими інституціями, зокрема із Венеціанською комісією, наскільки їхні поради можуть бути цінними в цьому питанні?
Ну, безперечно, потрібні, тому що вони мають вже певний досвід, вони мають певні напрацювання. Тим більше, цей проєкт виборчого кодексу, про який я говорив, розроблений робочою групою Ключковського, вже отримав експертизу Венеціанської комісії. Тобто тут не треба другий раз, а фактично підготовка його була профінансована європейськими структурами, які пішли на зустріч українським прагненням і забезпечили це. Тому, я ж кажу, це вже все зроблено. Тепер треба просто політична воля на імплементацію тих напрацьованих речей і прийняття цього кодексу. Якщо ж сьогодні знову така небезпека є, скажімо, під цими заявами, які ми чуємо, буде створена нова робоча група, куди покличуть, можливо, знову і громадські організації, як наша, але які ні на що там впливати не будуть. Знову вийде документ, який буде писатися під президентські вибори, як писався цей закон про вибори парламентські, ну, то нам такий кодекс не потрібен. Нам все-таки потрібна дуже широка політична дискусія. Дякую. Чи можна говорити про те, що нова редакція виборчого кодексу – це наближення української виборчої системи до європейських стандартів? Чи взагалі не варто говорити про будь-які паралелі між нашим виборчим законодавством і європейським? Ні, ну паралелі вони завжди є. І питання ж, я ж кажу, про який ми документ зараз говоримо. А якщо говоримо про той документ, який зареєстрований, дійсно це є, ну, абсолютне наближення до стандартів. Якщо ми говоримо про певний абстрактний, ще ніким не напрацьований, не внесений кодекс, то там ми не можемо обговорювати того, чого немає. Тому все-таки потрібно, я думаю, щоб влада пішла на зустріч, навіть не на зустріч, ми мали дуже чіткі кілька вимог Парламентської асамблеї Ради Європи щодо просування на шляху підписання угоди про асоціацію. І з тих вимог, там шість, не більше було, дві стосувалися. Одне – це прийняття кодексу, друге – це проведення чесних і демократичних виборів в 5 округах, де сьогодні виборів нема. Ми, можливо, про це сьогодні ще поговоримо. І от, все, дуже чітко сказано. Але є небезпека, що скажуть, ну добре, хочете кодекс, зараз приймемо. І напишуть такий документ з закритими дверима і скажуть, або буде такий, або взагалі ніякого. А це ми вже проходили. Оце велика небезпека. Сам по собі кодекс не панацея, але безперечно це якісний такий закон, він покращить українські вибори. Дякую. Ви вже згадали про вимоги ПАРЄ, і частина експертів стверджує, що вони містять разом із конструктивними якимись пропозиціями ще й політичний відтінок. Ви згодні з цим? Ні, ну як же можна? Що вважати політичним відтінком, да? Якщо нам кажуть, що в Україні не має бути політичних репресій, безперечно, це політична вимога, але разом з тим вона у всьому світі є нормальна. А тут уже починається дискусія, скажімо, справи там Тимошенко, Луценко, це політичні репресії чи ні? І тут уже починається якби заговорення цієї теми, і безперечно, в Європі кажуть, от у нас є такі стандарти, хочете бути з нами, дотримуйтесь їх, не хочете, вас же ж ніхто не тягне, будь ласка, живіть собі як хочете, але не говоріть там про угоду про асоціацію, про європейський вибір і так далі, і так далі. Тому, з одного боку, це можна трактувати як політичні вимоги, і вони такими є, з іншого боку, це не вимоги, це рекомендації, і нам вирішувати, виконувати певні обставини чи ні. Дякую. Хотілося почути кілька слів щодо перевиборів на 5 мажоритарних округах плюс Севастополь. Коли вони все ж таки можуть відбутися? Коли вже буде вирішена ця колізія? Ну, ми зараз знову отримуємо риторичне питання. Я думаю, що ясність цими 5 округами мала бути давно. А перше, давайте по порядку, ЦВК незаконно не визнала вибори в цих округах, ЦВК не мала таких повноважень не визнавати. Добре, це вже сталося, всі це прийняли. Який вихід далі? Був вихід, який лишається досі, внесення
змін в закон про вибори або прийняття окремого тимчасового одноразового, я називаю, закону, який би дав Центральній виборчій комісії призначити повторні вибори в цих округах, там місячний термін вона призначає, 2 місяці на кампанію і весною проводимо вибори. Проект такий навіть був внесений в Верховну Раду, партію регіонів, що в минулому скликанні. Сьогодні цей проект не голосується. Сьогодні з'являється звернення в Конституційний суд, який має розказати, хто має призначати ці вибори, чи ЦВК, чи Верховна Рада. Конституційний суд може розглядати це подання безкінечно довго. Тобто це звернення до Конституційного суду є свідомим затягуванням, а проведення перевиборів в цих 5 округах. Якби Верховна Рада сама прийняла закон або зміни в діючий, або окремий закон, це не бездоганний, не ідеальний правовий вихід, але принаймні в тих умовах, які склалися, все-таки з'явились би юридичні підстави для оголошення виборів в цих 5 округах. Сьогодні таких підстав немає. І якщо Верховна Рада буде чекати рішення Конституційного суду, ну, ми можемо не мати виборів в цих 5 округах ще дуже довго. Тому я думаю, що в найближчих засіданнях Верховної Ради має бути без Конституційного суду, тому що ситуація вже давно, вона вийшла за межі правового поля, просто отаким волюнтаристським рішенням, прийняттям закону ці вибори провести. Це стосується 5 округів, Севастополі, там легше. Лебедєв має написати заяву, і за неофіційною інформацією я знаю, що він її вже написав. Хоча ну, я 100% не знаю, але те, що я чув. Верховна Рада має цю заяву задовольнити, припинити повноваження його як народного депутата. І тут місячний термін, ЦВК оголошує вибори, і тут по закону все дуже чітко. Я думаю, чому, я думаю, в Севастополі вибори все-таки весною відбудуться, а в 5 округах ні. Тому що в Севастополі, очевидно, там, кого б там не висувала опозиція, партія регіонів переконана, що все-таки виграє або їх кандидат, або комуніст, або представник руського блоку, тобто вони за цей округ не переживають. Сьогодні ми бачимо, в цих 5 округах дійсно перемогли опозиційні політичні сили. Те, що в них крали перемогу, це інше питання, але сьогодні ми бачимо, що опозиція вже заявила, що в цих округах вона висуватиме саме тих кандидатів, які балотувалися, які фактично виграли на чергових виборах. І дійсно цих кандидатів можна вважати фаворитами, тому що, по-перше, вони тоді виграли. По-друге, дуже багато виборців, які або тоді не голосували, або там були розчаровані, або були проти всіх, лише з відчуття справедливості, да, знову будуть голосувати за цих кандидатів, в них навіть з'явиться додатковий ресурс. Ну, це так, як воно виглядає на перший погляд. Але знову ж, для опозиції треба розуміти те, що ці вибори не будуть легкою прогулянкою, тому що, ну, перше, тоді було вибори одночасно і по спискам, і кандидатів. І давайте будемо відверті, всі ці 5 кандидатів не є дуже відомими харизматичними особами. За них голосували, тому що вони представляли опозиційні партії. Сьогодні не буде голосування по спискам, сьогодні не буде такого розігріву електорату, який був тоді. І явка, очевидно, буде нижчою. На позачергових явка завжди нижча, ніж на чергових. І певна частина електорату, які за них тоді голосували, просто не прийдуть на вибори. Не тому, що вони проти них, ну, тому що ситуація інша. По-друге, скажімо, ті кандидати, опоненти цих опозиційних сил, які будуть йти, вони теж, скажімо так, винесуть уроки з попередньої кампанії. І, очевидно, поміняють стратегію. Вже сьогодні є певна інформація, що деякі кандидати, починають, які тоді просто там займалися там агітацією, можливо, адмінресурсом, сьогодні вже починають будувати піраміди по скупці голосів. І це може зіграти свою роль. На фоні, ну, низької явки завжди, ну, підкуп набагато дієвіший, ніж він є, коли там мобілізований електорат певних сил. Тому, з одного боку, дійсно, опозиція має всі шанси, і сьогодні її представники є фаворитами в цих 5 округах, але це не означає 100%
їх перемоги, тому що ситуація буде трохи інша, ніж минулої осені. Але я б не хотів зводити питання до того, хто там має шанси, хто не має. Це ми вже побачимо, коли буде кампанія, ми будемо моніторити, відстежувати. Для нас сьогодні головне добитися, щоб ці вибори відбулися і відбулися найближчим часом, не пізніше цієї весни. От. Ясна річ, що до цих виборів буде прикута величезна увага як української громадськості, я думаю, міжнародних спостерігачів буде достатня кількість. І в нас завжди ці проміжні до вибори, які там чи в Мукачеві, чи в Обухові, чи там в Тернопільській обраді, які передують загальнонаціональним кампаніям, а нас чекає президентська кампанія, вони завжди є під мікроскопом. Їх називають там певною репетицією майбутніх кампаній. Тому, очевидно, ці вибори так і будуть, але сьогодні просто мені не подобається це затягування з призначенням. Це можна було зробити давно. Ну, те саме стосується виборів в Києві. Вибори будуть під мікроскопом. Чи будуть представники Комітету виборців України спостерігати за ними? Звичайно, ми сьогодні моніторимо ситуацію, яка відбувається взагалі в цих округах. Тобто, ясна річ, офіційно там виборів немає, невідомо, коли вони будуть, але потенційні кандидати так чи інше проявляють там свою активність. Ось були там поздоровлення з новорічними святами. Те, що я сказав, в одному з округів у нас є така підозра, небезпека, інформація, що дійсно вже організовується ця піраміда по скупці голосів одним із можливих кандидатів. Ми тримаємо руку на пульсі, а безперечно, як тільки це все війде в офіційну стадію, ми будемо офіційно займатися моніторингом, публікувати свої звіти і давати свої оцінки. І у всіх округах, де будуть вибори. Дякую. А як вважаєте, наскільки доцільно проведення перевиборів на мажоритарних округах разом із київськими виборами? Я би не пов'язував ці речі. З одного боку, дійсно, у нас є один із округів в Києві. Да? Угу. Тут не питання доцільності. Там всі ці слова. Питання того, що вибори мають відбутися. Це буде одночасно, чи це буде в різні дні? Ну, я тут великої проблеми не бачу. Якщо хтось говорить, що це там здешевить бюджет і так далі, я навпаки це більше заплутаю. Тому що, скажімо, якщо будуть вибори в Київському 223-му окрузі проводитися одночасно з виборами мера Києва і Київської міської ради, а там різні закони, різні принципи формування виборчих комісій, то ви знаєте, я вважаю, що навіть краще було, якби в даній ситуації ці вибори розвести. Тому що тоді і увага буде більше до одних і до інших виборів, щоб ми там, скажімо, об'єктивно так є, да, якщо будуть вибори мера Києва, всі і ЗМІ, і спостерігачі в першу чергу будуть дивитися, що буде з вибором мера Києва. Так завжди було. А тоді там на окрузі мажоритарному є більше можливість для певних там махінацій. Тому, як на мене, було б краще, щоб воно було розведено, хоча це теж не принципово. Головне, щоб вибори відбулися. Дякую. Пане Олександре, як ви знаєте, згідно з прогнозами, у перші дні роботи нової сесії Верховної Ради на початку лютого місяця буде Верховна Рада призначити київські вибори. Що це може бути за дата? Ви вірите в те, що взагалі вони будуть призначені? От цього ми повинні. Не просто, якщо Верховна Рада цього не зробить, вона не виконає свій конституційний обов'язок. У нас вибори позачергові міського голови треба було призначити відразу після добровільної відставки Черновецького. Цього зроблено не було. А сьогодні ми вже не говоримо про позачергові вибори. В травні 2013 року закінчиться повноваження і міського голови, який вже і так у відставці, і міської ради. Хоча там були дискусії, чи 4, чи 5 років вже. Всі дискусії закінчились. Останній термін, коли мають відбутися вибори, це кінець травня цього року. Призначити ці вибори має Верховна Рада України. 226 голосів своєю постановою.
Якщо вона цього не зробить, а хоча вона мала б давно вже, скажімо, принаймні вибори мера оголосити, вона не виконує своїх конституційних обов'язків. Що їй за це буде? Нічого. І ми просто ходимо по замкненому колу, коли в нас місцеві вибори то призначаються, то відміняються, виходячи з політичної доцільності. Сьогодні так, дійсно, ми мали кілька заяв представників більшості, що так, можливо, весною відбудуться вибори в Києві. Не треба робити заяви, треба внести відповідну постанову, проголосувати, і буде повна ясність. Тому що заяви ми ці чуємо вже останні там кілька років, а вибори так і не проходять. Тому, якщо цього, тут просто треба дійсно створити таку кампанію громадського політичного тиску, щоб все-таки київська громада отримала легітимного міського голову, як це мають в інших містах, селах і райцентрах. Інше питання. Опозиція теж, певні речники заявляють, що так, вибори треба, навіть внесені певні постанови, але не все так просто в опозиції з київськими виборами. З одного боку, показали парламентські вибори, що опозиція виграє тут, і єдиний кандидат на мера виграє, це будь-яка соціологія дає. Це нормально, але опозиція не може визначитися з цим єдиним кандидатом. Так, кажуть, сьогодні найбільш рейтингу є Кличко, і Батьківщина готова його підтримати. Чому Кличко не заявляє, що він і не добивається, що він піде на мера? Кличко сам не знає, чи йому краще в парламенті, чи на мера, тому що він думає про президентські вибори. І от, скажімо так, опозиція, вона ніби і за вибори, але якщо за певні якісь принципові чи там непринципові рішення, там затушок, вона там грудьми лягає на трибуну, і мікрофони, і чому вона цього не робить для того, щоб в Києві нарешті відбулося вибори. Тому що опозиція, маючи популярність в Києві, сама не знає, що з цими виборами робити. Дякую. А які зміни до законодавства, до виборчого законодавства буде необхідно внести перед тим, як проводити київські вибори? Ні, ну є діючий закон про місцеві вибори, де змішана виборча система, по якому проходили місцеві вибори в 2010 році. Закон, звичайно, жахливий, і ми бачили, як ці вибори проходили в 2010 році. Його добре було б змінити, але в принципі, навіть не міняючи його, можна провести в Києві вибори. Тут інше. Дійсно, з'являються такі чутки або інформація з боку провладної партії, щоб повністю провести вибори в міську раду по мажоритарці. Тому що партія регіонів в Києві не популярна, а на мажоритарці вона щось десь може взяти. Ну, тут така суперечлива теза, тому що показали парламентські вибори, щоб влада програла мажоритарку. І, скажімо, є велика ймовірність, що вона її програє і на місцевих виборах. Хоча, ну, місцеві вибори, треба розуміти, округи менші, там певні спальні, тут змішані є і спальні райони, і в окрузі, і там набрав провладний кандидат, але за рахунок там інших там центральних районів опозиція вигравала. Зараз будуть округи більш локальні, і, звичайно, там ну, для влади ситуація краща. Але я б не сказав, що чиста мажоритарка в Київраду стане для влади панацеєю, тому що, ну, якщо вони програли на парламентських округі, то, я думаю, з великою долею ймовірності це повториться на місцевих виборах. Отже, яким може бути рішення, враховуючи політичну доцільність? Так, давайте не враховувати політичну доцільність, давайте просто проводити вибори. Я, ну, не знаю, для нас навіть за цим діючим законом вибори проводити можна. І треба. А якщо хтось набуде, ну, буде чиста мажоритарка, хай вона буде, все-таки це комунальний місцевий рівень, то тут нічого страшного, якщо оберуть там всю Київраду по мажоритарці. До речі, так колись обирали, і нормально Київрада працювала, хоч там були свої питання, а обирали чисто пропорційними списками останні дві кампанії, і все одно ми бачили ті самі тушки, ті самі розколи фракцій. Тому питання не в системі виборчій, а питання в тому, кого оберуть.
Дякую. Спікери партії регіонів розповідають про те, що вони будуть наполягати на тому, зокрема, з метою економії державних коштів, наполягати на тому, щоб вибори мера столиці відбувалися в один тур. Ви з цим згодні? Ну, не зовсім я згоден, тому що це завжди розмова про економію коштів, це від лукавого. Повірте, крадеться набагато більше, і проведення виборів два тури, яке може забезпечити нормальне представництво, якісну міську голову, це набагато дешевше, ніж те, як сьогодні там розпилюється міський бюджет. Тому давайте не спекулювати там коштами. Це, скажімо так, в загальному бюджеті це копійки. Проведення там, ну, це там, можливо, кілька мільйонів гривень, але, я повторюся, демократія цього коштує. Тому що вибори мера в один тур, вони просто дають представництво і дають перемогу там певним кандидатам, з яких голосувала там четверта частина виборців, але вони перемагають. І другий тур – це все-таки більша довіра. Тому ми завжди виступали, щоб в містах були вибори в два тури. Тут нічого страшного немає, не треба боятися, це загальноприйнятна практика. От, і, але, ну, давайте теж бути реалістами, навіть якщо сьогодні будуть вибори в Києві, я думаю, що діюча більшість, вона, ну, в цьому плані закон міняти не буде. Ну, це об'єктивно. Подобається нам чи ні, тому до цього треба прагнути, але сьогодні головне говорити, щоб вибори взагалі відбулися. Дякую. А як щодо змін законодавства, щодо змін повноважень Київського міського голови? Ну, це теж дуже серйозна тема. І сьогодні і так це роздвоєність київської влади, коли є обраний міський голова, є призначений голова міської адміністрації, вона не сприяє самоврядуванню. Але навіть попри все, сьогодні міський голова обраний має певні повноваження і доволі серйозні. Він не тільки веде сесію міськради, але впливає на політику і бюджет, в тому числі в місті. Є дійсно один із варіантів ще більше звузити повноваження обраного голови, фактично зробити його спікером міськради і не більше того. Це теж погана ідея, тому що якщо у всіх містах все-таки виконкомами і міською господаркою керують обрані особи, то в столиці це має бути дійсно так ще більше. Да? Сьогодні фактично всім господарством керує особа призначена. Гарно керує, погано – це інше питання. Ми оцінку можуть дати самі люди. Але сам факт, що виборці і громада Києва не довіряла йому ці повноваження, ну, це все-таки неправильно. Дякую. І кілька запитань від читачів сайту обозрівателя. Якщо є запитання в залі, я перепрошую зараз запитання від читача. Запитує Валентин. Добрий день. Вопросы. Когда будут выборы Київсовета? Вже сказали. Это будут внеочередные или очередные выборы? Это будут чергові вибори. Насколько по времени будут легитимные полномочия новоизбранного Київсовета? До 2014 или 2015 или 2018? О, тут це ще одне питання, на яке з одного боку, коли оголошуються чергові місцеві вибори, вони оголошуються по всій країні. Але коли проводились вибори в 2010 році, казали, оскільки там в Києві і в Тернопільській області були позачергові вибори, і термін їх повноважень не закінчився, то там вибори проводити не будемо. Сьогодні, звичайно, логічно було, якщо ці вибори будуть чергові, щоб, ну, зберігати все-таки цю традицію, обрана рада відпрацьовує свій конституційний термін. Десь там раніше обрали міські ради, вони відпрацювали 5 років, їх переобирають. Десь пізніше, там пізніше. Але це має бути не вибірково для Києва чи там Тернопільської області, це має бути для всіх місцевих обраних органів влади. Тому, я думаю, сьогодні ніхто не дасть відповіді на питання. А в зв'язку з тим, що може ще мінятися Конституція, і тоді взагалі буде повна перезагрузка
управління України, в тому числі і місцеве самоврядування. Сьогодні гадати, скільки ця рада проіснує, чи мер, дуже складно. Але сьогодні треба говорити про те, щоб вибори все-таки відбувалися. Дякую. А візьміть, будь ласка, мікрофон. Ні, ви не настільки, щоб прям в прямому ефірі вас бачити. Олександр, на ваш взгляд, наскільки грязними можуть бути вибори мера Києва? Ну, я, знаєте, на питання, ці вибори, там, будь-які, про будь-які вибори, вони будуть брудні чи ні, або наскільки брудні, я дуже не люблю цих питань. Тому що взагалі постановка питання не може так стояти. Вибори мають бути нормальними. Але ми, ясно, ми живемо і ходимо по землі, і ми розуміємо, що дуже великі ставки будуть на цих виборах. Тому я думаю, що вибори будуть складні. Вибори будуть дуже конкурентні. Але конкуренція – це завжди добре, але коли це чесна конкуренція. Коли це бої без правил, то це не конкуренція. Мені зараз те, що вибори будуть дуже непрості, і вибори будуть напружені і не ідеальні, це очевидно вже. Наскільки цей буде ступінь цього бруду, і все можна буде казати, коли ми побачимо список кандидатів, дійсно хто буде, побачимо там їхні рейтинги. Коли ми побачимо все-таки, по якому закону будуть проходити ці вибори, чи цей закон забезпечить їх більш-менш чесне проведення, чи ні, тоді вже можна буде казати, що це будуть... Я завжди вірю в краще. Да? І коли ми говорили про парламентські вибори, які відбулись в минулому році, вони ж різні були. Ми говоримо про 5 округів, де не признані, да? Ще було там 20, можливо, 30 проблемних округів, але були сотні округів, де... Вибори не ідеальні були, але пройшли, і як люди проголосували, то того і обрали. Тому тут не можна, скажімо, зараз під кожну таку, все під одну гребенку, що ці вибори будуть брудні. Так, ці вибори будуть складні для опозиції, але залежно, чи опозиція висунуть одного кандидата, чи їх буде кілька. Залежно, як влада поведе на цих виборах, чи вона все-таки вирішить, не ламати ситуацію через коліно, тому що все-таки вона має голову адміністрації свого і не обов'язково боротися за пост мера. Про це все можна говорити лише тоді, коли ми вже стикнемося безпосередньо з кампанією. Хорошо. Які політтехнології можуть примінятися? Абсолютно різні. Які були на минулих місцевих, на минулих парламентських. Адмінресурс в тому плані, коли дуже багато бюджетних коштів буде йти там на різні програми, які будуть під егідою провладного кандидата, хоча ми сьогодні бачимо, наскільки бюджет недофінансований в Києві, я не знаю, де ці кошти будуть брати. Це може бути банальний підкуп, роздача грошей кандидатами під або гречки, або нічого нового не буде. Буде все те, що ми в Україні кожні 2 роки проходять вибори. Тому коли мене питають, які будуть нові технології, я кажу, буде лише вдосконалення старих. От і все. Якщо раніше гроші, наприклад, ці по 100 гривень роздавали людям так, то сьогодні вже там переводять або на рахунок мобільний, або на вебмані. Але від цього підкуп не перестає бути підкупом. Він стає просто більш витонченим, більш таким продвинутим і менш, звичайно, так важче, набагато важче зафіксувати. Але... І ще одне запитання від читача-обозрівателя. Хто буде кандидатом від «Удару» чи або від об'єднаної опозиції? На виборах мера Києва? Угу. Сьогодні заявили і опозиція, що вони підтримують Кличка. «Удар» теж не спростовував, що він буде. Я не думаю, що було б дивно, якби від «Удару» був хтось інший, крім Кличка. Можливо, інший Кличко. Хоча це вже більше з такого... політичного гумору, тому що, але Віталію Кличку треба дуже чітко, публічно вже сьогодні заявити, іде він на вибори чи не йде. Він каже, от як будуть вибори, я обов'язково на них піду, а як не буду. Тобто немає, дуже немає чітко артикульованої заяви, що він буде брати участь в цих виборах в будь-якому разі. От цього ми від нього не чули, є щось отаке. І ще одне запитання. Будуть ли внесені змінення в закон про місцеві вибори в часті введення самовидвиженців, в тому числі видвиження від партії кандидата в мери? Спасибо.
Ну, можливо, будуть, можливо, ні. Я не думаю. Я думаю, що або ми, якщо ми говоримо про місцеві вибори взагалі, безвідносно до Києва, то, очевидно, це більш глобальна проблема, яка буде вирішуватися разом з прийняттям виборчого кодексу. Якщо ми говоримо про конкретні вибори мера Києва, то я думаю, що ну, провладна більшість все-таки попробує якимось чином змінити цей закон, насамперед в плані виборчої системи. Бо процедурно цей закон, він дуже поганий, але він дає дуже великий простір для маніпуляцій. Тому в цій частині можуть не міняти. Хоча, знову ж таки, є такі речі, наприклад, коли вибори проходили в 2010 році, і пріоритетну кількість в комісіях мали члени від парламентських фракцій, а тоді просто були, ну, скажімо так, партія регіонів і комуністи, і блок Литвина мали фракції, а наша Україна і БЮТ тоді фракційно була більшість у цих. Сьогодні у партії регіонів є більшість, але якщо по фракціям є лише вони і комуністи, а опозиційних фракцій – три. Тому, можливо, у них буде навіть думка змінити закон про вибори саме в частині формування комісії, щоб не від фракцій, там від позафракційних, чи не знаю, як вони ще придумають, тому що сьогодні принцип формування комісії, він, скажімо так, не на користь владі, який є в діючому законі про місцеві вибори. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Наступне запитання від читача сайту «Обозріватель» Михайла Басараба, політолога. Олександре, як ви ставитесь до ідеї абсолютного скасування виборчого бар'єру для виборців за пропорційною системою? По-перше, бар'єр обмежує моє право обирати з-поміж різних політичних сил. Ми приречені обирати когось з прохідних. Наш вибір додатково обмежили скасуванням графи проти всіх. По-друге, вважаю непереконливим міркування про те, що скасування бар'єру маргіналізує наш політичний істеблішмент. За збереження нинішньої кількості мандатів і кількості голосуючих громадян, ціна одного мандата буде еквівалентна десь 100 тисяч голосів виборців. Погодьтесь, це достатньо висока підтримка. За таку кількість прихильників треба добре поборотися. Найважливішим у цій ситуації є те, що скасування бар'єру призводило б до глибшої ротації у нашому політикумі, створювало б додаткову конкурентність. Можливо, це дало б шанс новим силам, ідеям, вчинкам. Ну, не знаю. Я все-таки прихильник певного цензу. Тому що, уявіть, якби зараз у нас не було виборчого бар'єру, у нас так каша сьогодні в парламенті. Я все-таки думаю, що структуризація повинна бути. І це ну, не тільки навіть українська вигадка, в принципі, в більшості країн такий бар'єр є. І питання там 5 чи 3, наприклад. Ну, от сьогодні ми бачимо всі партії, які подолали 5% бар'єр і прийшли в Раду. А які не подолали 5%, ті не подолали і 3%. Тобто, якби в нас зберігся 3% бар'єр, пройшли б ті самі партії, і ніхто не пройшов. Тому ми були, от коли приймався закон, проти такого різкого зміни. Тобто, ми за поступове збільшення бар'єру, там ми думали з 3 до 4. Але, як показали ці вибори, що ну, це було виправдано. Тому, скажімо так, треба рухатися в бік європейських стандартів, де ці речі присутні. Тому, якби в нас не було сьогодні бар'єру, ну, ви нас було зареєстровано, не пам'ятаю, 28, здається, партій, чи більше, нагадайте, я вже й забув, чи 21, ну, неважливо. Ну, і всі вони пройшли. Ну, тобто, це несерйозно. Тому я вважаю, що 5% сьогодні для України – це вже стандарт. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Візьміть, будь ласка, мікрофон. Олександр, якщо вже говорити про зміни до виборчого кодексу, то які основні мають бути зміни в цьому новому? І наскільки вони можливі? Можливо, їхнє прийняття до виборів президента? Ну, склад виборів мера неможливо, до виборів президента. І якщо основні, це врахування там європейських стандартів, угу. Далі можна чи? Ну, дуже загальне питання. Перше, що в чому є важливість кодексу? В ньому є дві частини. Одна – це процедурна, формування комісій, голосування, агітація, яка універсальна для всіх виборів. Президентські, місцеві – неважливо. Вона от є. І є політична частина, яка говорить про виборчу систему для одних виборів, яка говорить про бар'єри, отакі всі речі, які не стосуються процедури.
Тому в процедурному плані за основу треба брати те, що вже було у нас напрацьовано на попередніх виборах парламентських 6-7 років. Та навіть в процедурному плані будемо чесні за деякими винятками, і діючий закон про парламентські вибори непоганий. Якщо ми говоримо про політичну частину, то парламентські вибори мають проходити за відкритими регіональними списками. А місцеві там теж треба дивитися, можливо, на рівні областей пропорційна система має бути збережена, але на рівні там малих громад, сільських, все-таки має бути мажоритарка. Тобто зміни в процедурній частині мають не допустити тих фальсифікацій, які ми бачили, в тому числі з формуванням комісій. В політичній частині створити поле для вільної конкуренції як між політичними силами, так і всередині політичних сил, щоб не було закритих списків, нав'язаних партійними лідерами, за які виборець тільки голосує. Тобто, ну, дуже складно це коротко відповісти. Є проблема маса: формування округів, комісій, агітація, фінансування політичних партій. Все це має прописано в цьому великому, об'ємному і дуже товстому документі, який регулюватиме виборчі процеси в Україні. Ну і такий проект документа підготовлений. Ну і знову ж, жодними кодексами, жодними навіть ідеальними законами, я завжди це кажу, чесні вибори в Україні не зробиш. Тому що завжди знайдуться там умники, які захочуть якось щось обійти або просто порушити. Тому тут реформа законодавства має відбуватись в комплексі з, скажімо, з взагалі політичною реформою. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Пане Олександре, запитання до вас як до політичного експерта. Ви знаєте, що сьогодні Юлія Тимошенко зробила цікаву заяву. Вона закликала об'єднатися три політичних сили – «Батьківщину», «Удар» і «Свободу» в одну партію. Ваша думка щодо цього? Ой, ми бачимо, як болісно проходило і досі проходить об'єднання фронту змін з «Батьківщиною». Да? Там, які були на етапі довиборів непорозуміння, і сьогодні там не все так гладко. Ну, я думаю, що дійсно таке об'єднання, воно фактично ми бачимо, що опозиційні всі політичні партії набирають більше, ніж провладна. Якби була створена єдина партія, вона би дуже запросто могла б прийти до влади і змінити владу в Україні. Але це ідеальна схема, і здалеку воно все здається. Ну, а для тих, хто хоч трохи посвячений в реалії політичних процесів України, хто спілкується, ну, ми розуміємо, що сьогодні вона нереальна. Сьогодні треба, щоб був оцей союз трьох політичних сил. Бажано єдиний кандидат на київські вибори, на київські, я б сказав, навіть обов'язково єдиний кандидат. Бажано, щоб був єдиний кандидат на президентські вибори, а не так, як давайте йдемо всі разом, а потім хто вийде в другий тур, ми його підтримуємо. Ми це все проходили з Канівською четвіркою, хто пам'ятає, 99-й рік. Тому навіть тут не йдеться про об'єднання, я думаю, це сьогодні утопічна, хоч дуже красива, але утопічна ідея. Сьогодні йдеться про максимальну координацію і в парламенті, і поза парламентом опозиційних партій, на всі можливі вибори і довибори висунення єдиних кандидатів і підтримка всіх, включно з президентськими. Сьогодні про це говорити можна, і я думаю, що це не так все просто буде нашій опозиції зробити, але принаймні реально. А говорити про об'єднання, ну, це дуже ідеалістично. Отже, якщо ця ідея досить ідеалістична, чи означає це, що Юлія Володимирівна на сьогоднішній день відірвана від політичних реалій? Ні, ну навіть ви знаєте, що Юлія Володимирівна, навіть будучи прем'єр-міністром, висувала дуже ідеалістичні схеми, тобто вона максималіст, і за що, власне, всі ми її любимо, і чому за неї голосують, що вона ставить такі максималістичні ідеї. Ну, я думаю, швидше це такий піар-хід, да? Чим речі пов'язані з реальністю. Наскільки свідомо чи несвідомо це було, це інше питання. Чи вона дійсно в це вірить, чи просто це чи чергова піар-заява. Тут ми можемо сперечатись, але по факту, ну, сьогодні це нереально.
І не тому, що вона відірвана від реальності, тому що це стиль Юлії Володимирівни. Дякую. Будь ласка, ще запитання. І заключне запитання. На вашу думку, чи відбудеться позачергова сесія Верховної Ради України 29 січня? Ну, я думаю так. Тобто, коли вже і партія регіонів каже, що вона не проти. І... Тому а опозиція вже заявила, а зараз не зібрати підписи або відіграти назад, ну це теж некрасиво. Я думаю, швидше за все воно відбудеться. Дякую. На цьому завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Дякую вам, пане Олександре. Дякую. Дякую вам до нових зустрічей.